Місія Міжнародного валютного фонду повернеться до України на початку 2015-го. Про це повідомив заступник директора МВФ Девід Ліптон. Він вже провів у Києві кілька зустрічей, зокрема з президентом, прем'єр-міністром, головою НБУ та міністрами економіки та фінансів. У підсумку заявив, що вражений тим, як наша владна верхівка бачить економічну трансформацію України. У нас у гостях Олександр Охрименко, президент Українського аналітичного центру. З ним ми поговоримо про фінансову допомогу від МВФ. Вітаю вас, пане Олександре. Олександре, тож ми бачимо, що від переговорів з українською владною верхівкою представники МВФ мають позитивні враження, однак гроші до нового року не отримаємо. Чим це загрожує? Ну, до нового року нічим особливим загрожує. Ну, єдине, що, звичайно, золотовалютний резерв по результатам року буде ще менше. Нам в грудні десь приблизно треба віддати 700 мільйонів доларів. Тобто, я так розумію, якщо порахувати, десь приблизно в нас на кінець цього року золотовалютний резерв буде, ну, напевне, 9, ну, може, трошки менше мільярдів. А чому із повільненням іде процес траншів, надання нам траншів, яких конкретно умов не виконує Україна? Ну, розумієте, вони ж не говорять конкретно яких, вони говорять абстрактно. Скоріше за все, просто, ну, скажімо, чільники Міжнародного фонду бачать загальну ситуацію і вони беруть паузу. Вони, як би сказати, ну, договір, вони договір порушили, не ми. Тому що вони планували в цьому році нам дати 7,4 мільярда, дали тільки 4,6. Але ми, звертаю вашу увагу, всі от старі борги по МВФ, всі погасили. Тут ми, якраз тут ми все виконали. От треба було погасити 3,7. Ну, от фактично ми щось не ми все погасили. Тобто, незважаючи на те, що нам не додавали, ми всі борги погасали до центу. Це звертає теж вашу увагу. А про яку економічну трансформацію говорив представник фонду? Ну, це вони говорять абстрактні слова. Розумієте, як правило, МВФ, він ніколи конкретно не говорить. Не може він сказати, що прикра ситуація. Він говорить, треба щось робити. Що, ну, конкретно він не знає, що робити. Ну, взагалі робити щось. Тому що, ну, звичайно, дивіться, яка ситуація. Коли вони давали в травні, ну, перший кредит, вони зробили прогноз до 2019 року. Згідно їхнього прогнозу, ну, вони вважали так, ще в липні можуть бути проблеми, в жовтні вже буде успіх, а в грудні буде економічне зростання, щоб було зрозуміло. Вони фактично запланували, що в 2019 році, правда, перспективу, ну, економіка України повинна бути, там, не знаю, літати, вже там дійсно показники просто неймовірно, що це дуже привабливі. І вийшло, що все, що не планували до 2014, нічого не справилось. Не ВВП, не дефіцит, не долар. Ну, щоб ви зрозуміли, як вони планували. Згідно їхнього прогнозу, на кінець 2014 року вважали курс долара в не перевищить 10 гривень 45 копійок. Але звертаю увагу, середній курс за рік повинен був склати 9 гривень 22 копійки. Ну, ви бачите, ну, не те, що не близько, навіть і, ну, і всі основні показники, що ви ж розумієте, були десь прив'язані. Не а на що підуть наступні транші від МВФ? Ну, тільки золотовалютні резерви, по закону більше ні, МВФ дає гроші тільки виключно для формування золотовалютних резервів. Він, правда, дозволив в цьому році використати частково гроші, ну, щоб було зрозуміло, що. Ну, називається на погашення дефіциту державного бюджету. Щоб було зрозуміло, це погашення кредитів перед «Газпромом». Він дозволив нам використати 2,2 мільярда доларів. Ну, правда, він не дав нам всю суму, так що тут теж вийшла така, чи всі два, чи половину використати для того, щоб ми проплатили борги «Газпрому». Ну, це виключення, ще раз повторюю. Він це, ну, як правило, він на таке не дуже йде. Він говорить, золотові резерви і все. Взагалі ми узгодили 17 мільярдів доларів допомоги. 17,4, якщо дотошно. 17,5, так. Да, да. Але виявилося, що нам це грошей недостатньо. Ми попросили про додаткову допомогу. Про яку суму йдеться і на що ці гроші підуть? Ну, говорили про 15 мільярдів, тобто, виходить, ну, дивіться, нам, скажімо так, дивіться, 17 просили, 4,6 дали, тобто, залишається, ну, умовно, залишається, хай навіть там 13, якщо ми вже так порахуємо. Тепер 13 додаємо 15, виходить, десь приблизно 28. Ну, розумієте, яка ситуація? МВФ поки що, ну, офіційно заявив, що він не готовий самостійно фінансувати 15 мільярдів. Він заявив, що він хотів би побачити, ну, допомогу світової спільноти і так далі. Його теж треба зрозуміти, тому що він дуже добре рахує, якщо він дасть нам 15 мільярдів, ми їх ніколи не повернемо. Ну, найближчі 5-7 років не повернемо однозначно. Ну, дивіться, ми в цьому році, ну, повернули, щоб було зрозуміло, ми погасили в цьому році 3,7 мільярда, не 13, 3,7. В тому році, правда, погасили більше, майже 9 мільярдів. Тобто, розумієте, дати нам зараз 13, такої ситуації 15, 13 плюс 15, а що далі? Ви ж не забувайте, що це
кредит. Кредит, ну, МВФ дає кредит, він хоче знати, коли ми вернемо гроші. Якщо він бачить, що ми не можемо їх вернути, звичайно, він зробить паузу. Або скаже, ну, давайте, щоб всі допомагали, що тільки я один. Ну так, дійсно, цього року і минулого ситуація була краща, і нам легше було повертати ці кредити. А зараз ситуація все більше погіршується. Якщо дещо абстрагуватись, у країнах, які мали проблеми економічні після 2008-2009 років, наприклад, у Греції, і МВФ також надав допомогу, справи там зараз пішли вгору. Тобто там зростає ВВП і ухвалили бюджет з мінімальним дефіцитом. Україні гроші від МВФ може так само допомогти? Ну, давайте звернемося до Росії. Ну, Греції там допомогли, скажімо, трошки не МВФ, а більше Євроспільнота. Вони дійсно там зробили. Якщо ви пам'ятаєте, в 2008-2009 році ми брали МВФ гроші. Ну, фактично ми зараз що погашаємо? Це кредит, який брали тоді, бо зрозуміло, що це ж непросто. Ви можете зробити висновок, помогли вони чи не помогли. Тобто ми 2009 брали, і можете подивитись, як він вплинув на економіку України. Там 10, 11, 12, 13. Це дуже просто. Я вам дякую за цікаву розмову. Про фінансову допомогу від МВФ ми сьогодні говорили з Олександром Мухрименком, президентом Українського аналітичного центру. Залишайтесь першим діловим. До зустрічі.